Куликівські коники села Куликівка Герцаївського району. Керівник Георгій Георгійович Гологан. Я кай нострен тружов. Ой, де, кают, кают. Ой, бамаду с дыра даут. Ой, бамаду с дыни споре. Ой, что спади куличе. Сунок, ми же ностри тружом. Да, ми зачинили. Команда, та пошли. Зараз втрачу дней. Крузові та брай марунки. Він ми зачинили на мунки. Ми може прямо на дев. Thank you.
Oh,
яр балат, хай хаю ці яр рот. Ele é sarcotone.